бачите, це вже починаю я. Ось тайні пришки роблю. А це буду жиром овечим, щоб легко. Важні овечі жир? Овечий жир. Лій. Гуцул казав, що... В таких постолах добре то для ніжок, чи як гадаєте? Така династія наші проходить. Скільки... Беремо шкіру, вирізаємо форму постола. На кожен розмір має собі бути свій розмір, теж величина вирізається. І підготовлюється, отак як це зараз є, і тепер треба мочити. Надіюсь, що ви приїдете, я. Ці квіточки, то вже нитку. А так постіл робиться взагалі без... Першого року, як помер мій тат. Це вже є 47 років. Ходить узір такий, а для жіночих то вже там окремо вже набиваю дірочки і пришиваю ці всі прикраси, а ці квіточки навіть роблю з пластмаси різних. Це купляю на базарі, а ці вже роблю самі. Вирізую є в формах. А ви навіть і блискітки самі робите? Ота пряжка. Ось взяв кусок алюмінію, бляхи 2 міліметрової. Он так наружу, если... років уже. Уже хата стара. І це ще тато, а вже я щось туди докуповую. Та й така невеличка, це така майстерність. Нема такої механізованого нічого в мене. А це все вручну ще я роблю. І стукну, і... І виходить озір. Слава на віки. Як це маєте, пане Тарасе? Дякую, дякую. Як ви? Прошу, прошу, заходіть. Та й вже домовимося. А ну пробуйте ці. Ой-ой-ой. Біда, що я ще не мала. Ось, якраз самий раз. Самий раз, то, що треба. Новорік ще не буде. Так, аби... Ходити, десь от такі. Я не знаю, о, такі десь завеликі. О, такі самий раз. Тут. То дівчині такі, лише треба менші. Так, ось такі, такі. Ось такі, самий раз такі. Дівчині, лише менший розмір. Так. Постоли – це відноситься до гусульського строю. Обов'язково у нас на Гусульщині, а саме в селі Космач, люди мають гусульський стрій. Починаючи від постолів, капчури плетені, йдуть запаски, сорочка вишита, кептар, хустка. Насправді це як в них дуже зручно ходити, бо вони м'які, вони зі шкіри. Я розумію, що їх можна носити в будь-який сезон, взимку, як на шкарпети товсті їх носили наші предки. І влітку їх можна просто так взягати. Ну і насправді відчуваєш себе якоюсь такою частинкою того минулого, яке було в Україні. Чай.
вважаю, що потрібно підтримувати, тобто це автентика, яку потрібно мати хоча б в кожній родині, тому що це є який хрестик, вишивка, затишок, це є, ми передаємо своїм нащадкам і до українського строю обов'язково бажано, що мати постоли і на свята вбирати, чому би ні, це цікаво і красиво.